І цікаво, що навіть щодо останнього, найбільш резонансного закону цієї ради про покарання педофілів, виникли питання. Виявилося, що депутати проголосували не за той законопроект, на якому наполягала громадськість. Скажімо, юрист Анна Маляр проаналізувала ухвалені норми і дійшла висновку, що вони можуть створити додаткові проблеми. Приміром, американська практика боротьби з педофілами показала, що насправді реєстр таких злочинців не може бути абсолютно відкритим. Якщо збоченцем виявляється хтось із членів родини, то часто про злочин просто не повідомляють, бо це демаскує і саму жертву. Тому потрібні інші рішення, які, мабуть, із цим буде визначатись уже наступне скликання Верховної Ради.